Вітаємо на каналі інтернет-магазину «Дроссель». Моторна олива Ravenol TSI 10W40 – це сучасне напівсинтетичне мастило з відмінними диспергуючими і миючими властивостями. Продукт гарантує миттєве змазування всіх найважливіших вузлів і елементів мотора на етапі холодного старту. Крім цього, олива забезпечує чистоту каталізаторів. Моторна олива Ravenol TSI 10W40 має відмінну сумісність з легковими бензиновими і дизельними двигунами. Вона має значну стабільність до окислення та забезпечує надійний захист від зносу, а також економію пального. Олива виготовлена за технологією Clean Sinto, яка попереджає коксування, залипання і виникнення шламу на поршнях, циліндрах, турбокомпресорах, свічках запалювання і вентилях. Ще одна перевага даного мастила – відмінні в'язкісно-температурні особливості. Воно підходить для всесезонного використання. Моторна олива Ravenol TSI 10W40 доступна в каністрах об'ємом 1, 4, 5 та 10 літрів. Та її можна придбати за посиланням, яке є в описі до даного відео.